Демонтують підлогу та штукатурять стіни. У будинку на вулиці Кияшка, 22, що торік, 24 вересня, був пошкоджений внаслідок російського обстрілу, триває відновлення. Начальниця відділу капітального ремонту департаменту ЖКГ Інна Внукова розповідає, будівельники змонтували обрешітку для покрівлі та облаштовують внутрішні перегородки у квартирах. Також планують замінити всі вікна у будинку, повністю оновити його фасад та встановити нову систему опалення. На відновлення виділені 50 мільйонів гривень, 19 з них – з міського бюджету, решта – з державного, каже Інна Внукова. На наступному тижні вже будуть виконуватись роботи по розводці електричної мережі, да, у квартирах. Також планується теж на наступному тижні вже розпочати заповнення віконних блоків на сходових клітинах. Підбираємо наразі ІТП. Для того, щоб вже почати монтувати систему опалення, яка наразі демонтована 100%. 4 з 15 під'їздів утеплили. Продовжують лагодити електрику. Триває капітальний ремонт даху у будинку, що на проспекті Соборному, 151, розповів керівник комунального підприємства управління капітального будівництва Олександр Андреєв. Закінчили вже зведення другого поверху тієї частини будинку, яка була зруйнована. Зараз на даний момент проводиться перекриття. На наступний тиждень ми вже плануємо зводити третій поверх. Виконана обрешітка покрівлі та бетонують перекриття у будинку на вулиці Сталеварів, 16, розповідає головний інженер підрядної організації Анатолій Твердохліб. На Застафонській, 10, за його словами, будівельники змонтували всі віконні блоки, шпаклюють стіни та штукатурять під'їзд. Електрика, я вже казав, у нас поквартирно все зроблено. Зараз ми комутуємо шкафи для монтажа по площадкам. Покрівля у нас, мембрана закінчена 70%, да, над житловою частиною. Зараз працюємо по зруйнованій частині, виконуємо завершену роботу по покрівлю.